Запрацювало вікно життя в обласній дитячій лікарні у 2013 році. За цей час ним скористалось всього двічі. Навесні 2014-го тут залишили новонароджену дівчинку, і ось через 4 роки сигналізація цього віконця знову спрацювала. 1 травня біля 15-ї години у вікно життя підкинули хлопчика. За словами лікарів, сигналізація спрацьовує лише через 4 хвилини після того, як тут залишать дитину. Цього часу цілком достатньо, щоб мати відійшла від закладу, тобто залишилась анонімною. Спрацьовує сигналізація, і ми відкриваємо віконечко, бачите? Тут є вентиляція, є таким способом. Віконечко життя працює цілодобово. В будь-який час, дня і ночі, можуть покласти дитину, і нічого з нею не станеться. Перші дії лікарів – огляд дитини та її обстеження. Підкинутий хлопчик був ошатно вдягнений та без жодних ознак будь-якої хвороби. Вік дитини приблизно 5-7 місяців. Добре одягнена була, доглянута, практично здорова. Значить, коли відкрили віконечко, забрали дитинку, оглянули і викликали працівників поліції, це як завжди ми робимо для цього. Все, і дитинку поклали на обстеження в інфекційне відділення і буде обстежуватися. Що змусило батьків відмовитись від дитини, лікарі робити висновки не беруться. Звичайно, це набагато краще, ніж залишити десь на вокзалі чи залишити десь в якихось непристосованих умовах, тому що в дитячій лікарні дитина одразу забезпечується і теплом, і харчуванням, і чистим ліжечком. Таких пунктів, де жінки можуть анонімно залишити небажану дитину, на Закарпатті є кілька. Всього по області працює, щоб ви знали, 7 вікон життя. Одне у нас в обласній дитячій лікарні, одне у обласному будинку дитини в Сваляві, де безпосередньо дітки знаходяться статусні у віці до 3 років. І 5 у пологових будинках різних районних центрів. Однак за останні роки у вікнах життя дітей не залишали. Щоправда, були матері, які свідомо від них відмовлялись. Подальша ж доля цього хлопчика – будинок дитини. І після оформлення відповідних документів його зможуть встановити вже нові батьки.